дня, дорогі телеглядачі. Раді вітати вас у духовній передачі «Духовне джерело». І темою нашої передачі є піст. Значення посту у житті людини, як його провести і як, перш за все, наблизитися до найголовнішої цілі християнського життя. Співрозмовником моєї передачі є архімандрит Іларій, намісник Всесвятського монастиря міста Мукачево. Ми раді вітати вас. Спасибо, Господь. Отже, кожен із нас, дорогі друзі, зустрінеться і зустрічається з таким висловом, як піст. Ми знаємо священне писання, знаємо священне передання і найголовніше торкаємося всі цієї славної події – піст. Піст – це є, перш за все, духовна весна. Та весна, яка пробуджує кожного із нас стати добрішими, стати щирішими, стати милосердними, так і вчить Господь наш Ісус Христос. Будьте милосердні, як я є милосердний. Звісно, священне писання розповідає нам одну із притч, яку сам навів спасити. Пішовши до нього один чоловік, попросивши, щоб він його врятував сина. Адже на новий місяць він існувався, на новий місяць його брала трисавиця, він падав. І коли Господь, почувши слова чоловіка, що він хоче, щоб його син був живий, він сказав: «Тільки віруй». І сам Господь, почувши, сказавши ті слова, чоловіку відповідь сказав: «Господи, я вірую, але поможи моєму невірю». Ми знаємо священне писання, що яке готує нас до світлого воскресіння Господнього, це період 40-денного посту. Це 7 неділь, які, перш за все, Матір Церква, якою любіобільна мати, готує кожного із нас підготовчими неділями. Неділя Митаря Фарисея, неділя проблудного сина, неділя вигнання Адама із раю і прощене воскресіння, про страшний суд. Ми всі із вами, возлюблені браття і сестри, стикаємося із терміном «піст». Піст – це не збагачення своєї фігури або стримання у їжі, а найголовніше – збагачення своєї душі. Душі отими благами, як вчить Матір Церква. Цей крок Ісуса Христа, який нагадує кожному із нас, коли його диявол, водивши по пустині, він 40 днів стримував його від їжі, показував всі засоби світу цього, красу, величіє. Але ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос, перетерпівши і показав нам великий образ смирення, терпіння, любові, кротості, яким і ми повинні йти. Скажіть, будь ласка, отець Іларій, на вашу думку, мета Великого посту? Так, отче, ви правду розкрили правильні всі тези посту, які є у нашому житті. Людина, коли зустрічається із цим словом і слухає його, вона повинна йти йому на зустріч і ділом. Тому що віра наша без діл є мертвою. Цей пост, який зустрічається у нашому житті, 40-денний, де він приводить нас до всемирної радості, світлого Христового воскресіння, то ми повинні приурочити його іменно нашому Творцю, іменно нашому Спасителю, котрий во славі своїй воскрес і воскресне іще в деяких серцях, ті, котрі не змогли знайти Христа. Звичайно, що про пост вже багато розкрито тем, і багато вже було визначено об'яснень, але все одно людина, вона зустрічається завжди із постом. Я говорю, що якщо б ми зрозуміли, яка це прекрасна дія нашого життя, то ми б завжди просили Господа, щоб Господь своєю милостю нагороджував нас таким благодіянням нашим. Тому що якщо ми відкриваємо сторінки Святого Письма, Євангелія, то про пост говориться нам про велику силу його, тому що молитва і пост спасе кожного із нас, яка людина, котрія задає собі запитання, так або інакше поступати у своєму житті. Ми з вами повинні зрозуміти, дорогі браті і сестри, що пост – це не лише є функція наша, але це є і діяння наші, діла наші. І ми не повинні зупинятися і зосередоточуватися тільки на нас, що ми постимо, а далі нам немає діла до всього іншого. Звичайно, що Господь
дуже прекрасно показує про пост, що пост ми не повинні помрачати наші лиця або робити якісь траурні діла, або носити якісь траурні одежди, а пост – це є благі наші намірення. Як ми виконаємо заповіді Христа, як ми дотримаємося цього. І кожна людина, вона повинна підготувати, прежде всього, своє серце, свою душу до поста, а потім уже розглядати ці питання, які оточують нас з вами, вокруг нас, іменно в цей період часу. Тому що ми можемо багато говорити про пост, багато пояснювати, але ми повинні зрозуміти кожен, що таке пост. Це дуже правильний вчинок, який є у християн. Тому що християни, вони так або інакше завжди зустрічаються завжди з якимись проблемами, труднощами нашого життя. І, прежде всього, ми повинні положити молитву вперед в своєму початку посту і зрозуміти, що таке є пост. Бо я завжди пояснюю людям, які задають запитання про пост або постні дні, які відбуваються, я говорю, що це є кожного особисто. Ми не можемо заставити, тому що кожна людина відчуває все, що відбувається в нашому житті, по-особистому. І Господь хоче до нас донести іменно цю подію. Це прекрасне дійство радості для кожного з нас по-своєму. І в кожної людини насчет посту, я думаю собі, що є різні свої запитання. І от коли людина має якісь інші запитання, то вона повинна зрозуміти, що священник або в монастирях, або на приходах, де служать і доносять кожному мирянинові про пост, він може не об'яснити у повному обсязі, але людина повинна зрозуміти дуже просто, що кожен із нас має певні риси свого характеру, певне своє життя. І ми повинні зрозуміти, що ми знаємо своє тіло, що нам можна вкушати, що нам не можна вкушати. Ми знаємо свої домівки, що у нас є вдома або немає. І ми не можемо звинувачувати ту або іншу людину, або того або іншого священика, тому що священик говорить, що дотримуємося посту і виконуємо його в благочесті, в порядку чинності, як церква нам предлагає. Це не ми можемо виконувати якісь інші мирські або заботи миру, а ми повинні, християни, виконувати заповіді церкви. Церква нас призиває до цього посту, і ми повинні бути готові до нього. Звісно, блаженої пам'яті митрополит Володимир зауважував, що в піст саме головне не їсти один одного. Звертаючи на священне писання, ми знову і знову, дорогі друзі, дивимося про зцілення дочки Іаїра, про зцілення кровоточивої. Перш за все була віра, віра людського серця. Прийшовши до Господа, вона знала, кровоточива, що не можна торкатися до пророка, але торкнувшись по своїй вірі. Кожен, хто прибігає ще до Христа, перш за все своєю вірою, свого серця, він пам'ятає, що без віри не можна угодити Богу. І коли запитали апостоли наодинці Спасителя, коли він зцілив біснуватого сина чоловіка, чому ми, от свої послідовники, не могли зробити таке чудо? А Господь сказав, цей род виганяється постом і молитвою. Бо адже ми знаємо, що піст і молитва – це є крила душі християнина. Кожному із нас притаманні ці два крила, якими ми супроводжуємося під час свого життя. Приводиться мені невеличка історія про одну жінку, яка прибігши одного воскресного дня до священнослужителя і каже, батюшка, приснився мені сон, коли ангел Господній завів мене в кімнатку і показав дуже багато свічечок. Їх було, каже, сотні, може дві і три.
і каже: вибирай свою свічку. Я підійшла, я бачу, маленькі, догоряють, ще тільки починають запалюватися. Я не могла знайти свою свічку, я, каже, шукала в пориві того пошуку, щоб віднайти, бо повелів мені ангел. І коли, каже, я побачила свічечку, яка догоряє. Я, каже, очима зійшлася із нею, тоді ангел обійняв мене і каже: так, це є твоя свічечка. Коли я, розкривши свічку цього життя, ангел показує два сліда, які супроводжували жінку по житті, коли вона йшла. І жінка в своє оправданні, вона каже, це два сліда, це коли я йшла з Богом, коли не була хвора, а тут один слід, коли мене Господь залишив. Але ангел каже, ні. Це один слід, каже, не тебе Господь залишив, а Господь взяв тебе на свої плечі і ніс до цієї пристані, до якої покликані кожен православне серце, до пристані Царства Небожого. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з якого віку належить розпочинати піст дітям і чи повинні постити немовлята? Я думаю собі, що це запитання, звичайно, що воно стосується кожної сім'ї, котрія так ілі інакше дотримується посту, ілі ходить в храм і знає зазначення священнослужителів, котрі говорять. Але ми повинні зрозуміти, що кожна дитина, котра хоче дотримуватися, вона показує свою повагу до родителів. Можна розглянути питання дуже багато, тому що є діточки різного віку. І так, як стосується до причастя, коли приводять діточок і задають питання, чи можна, чи не можна. Ми, дорогі браті і сестри, повинні зрозуміти, що якщо ваша дитина, вона має певний вік у своєму житті, то вона вже повинна дотримуватися посту. Ілі вона може по своєму здоров'ю, ілі по своєму житті, ви бачите цю дитину, що вона може. Ні в коєму випадку ми не повинні примушувати, заставляти дитину дотримуватися, тому що Господь хоче наше серце. Наверно, у дітей воно ще чисте, і воно повинно бути чисте, не зруйновано нашими якимись пристрастями, змушеннями до наших дітей. Звісно, дітки, дивлячись на своїх батьків, вони беруть приклад з цієї основної віри християнства і тому подібне. Знову до вас ідуче запитання, отче, якщо у піст припав у мене день народження, як я маю його відсвяткувати? Ну, зрозуміло, що ми розмовляємо зараз з вами про Великий піст, той, який поєднує віру наш, молитву і утверджається постом. І ми повинні зрозуміти, що якщо ми є християни і ми положили собі в основу дотримуватися посту, і ми ходимо в храм, то ми повинні відмовитися від різних празднувань. Тому що не лише ми можемо розглянути питання дні рождення, але є дні, котрі якісь відбуваються радісні, там хрещення дитини і тому подобне. Ми повинні зрозуміти, що предлагає нам церкву пост, значить тут не може бути обсуждення, а сьогодні можна, а завтра нам дозволяється, а сьогодні дотримаємося. Якщо пост пасхальний, ми повинні зрозуміти, що це є пост строгості, це є пост відповідальності. Ми собі самі повинні зрозуміти, що як ми ставимося до свого життя. Якщо ми собі будемо полюбляти в пост там празнувати там якісь дні рождення або якісь певні дні, які є в нашому, то, дозволяючи одне собі, ми можемо не зрозуміти силу цього посту. Значить, відповідь дуже проста. Не можна празднувати ні дні рождення, ні дні якісь певні радості у своєму житті. Ми повинні знати, що ми є люди церковні, і дотримуватися посту, доки не прийде певний час радості. Так, але звісно, якщо в піст запросили, і ми вже опинилися за столом, і не можемо відказати. І на столі не стоїть непісна їжа. Як правильно поступити? Ну, правильно поступити, я думаю собі, що, звичайно, що кожна людина робить крок друг другу назустріч. Але якщо миряни або друзі священника того, котрого ілі монашествуючих запросили гостів, вони вже повинні зрозуміти, це не є пост якийсь тайний,
він всемірний, і ми повинні зрозуміти, що, звичайно, що можна розглянути і з іншої сторони цей пост, але священнослужитель повинен сказати, що він відмовляється вкушати цього, а міряни по своїй доброті до ближнього своєї, тому що так складується, що ми дотримуємося посту, а інші конфесії вже празнують Пасху. І то може бути там ілі брат, ілі сестра, ілі інша близька людина, і щоб не обідати. Але я думаю собі, що тут повинно не обіда функціонувати, а тут повинно порозуміння. От, якщо буде порозуміння навіть тієї людини, яку запросила, вона ніколи не обідеться. І це теж пост. От, якщо вам відмовили вкушати пішу, якусь м'ясну або молочну, то кожна людина повинна це зрозуміти, що перед вами стоїть християнин, і християнин повинен зробити правильний вибір. Бо якщо ми будемо робити собі якесь полівлення у своєму житті, сказати, ну так, от так зробили, приготували, то це війде в привичку тих людей, і вони так поступлять іншого разу із іншими людьми. І ми повинні трошечки вже зрозуміти, що Церква Христова, вона, да, вона не є якась воїнствуюча, а Церква є милуюча. Але якщо ми пропустимо цей момент, то ми не докажемо людям, що ми є християни. І, звичайно, що пост, якщо нам предложили це, ми повинні почати цю трапезу іменно із цієї розмови, із цієї участі об'яснити людині, що от ми є християни, і зараз в нашій церкві ми дотримуємося посту. І я думаю собі, що так буде правильніше, чим відпускати це на якусь іншу, на якусь іншу подію або там на якийсь інший час пояснення. Я думаю собі, що якщо прийшов час пояснити нашим запрошуючим або угощаючим нас, то якраз цей час він і для того прийшов, щоб ми показали, що дійсно пост має значення у нашому житті. Бо якщо ми будемо просто так казати, так, ну, звичайно. Але ми повинні розуміти ситуацію, яка відбувається в нашому краї. Да, звичайно, що якщо ви поїхали десь за кордон або в страну Європи, там, мабуть, я думаю собі, що не кожен розуміє це значення посту. І там буде важко обідати людину. Звичайно, що людина путешествуюча може роздуматися, але це тільки по благословенню духовника можна розглянути це питання. Людина повинна кожна настроїти себе на цей час. Бо якщо ми хочемо побідити, так як ви перше нагадали нам слова Євангелія, якщо ми хочемо побідити якесь зло, якусь неправду, яка є присутня в нашому житті або в іншої людини, то тільки молитва і пост. Прямо Христос сказав, він не говорив, а якщо буде так, а якщо можна розглянути так. Йому апостоли задали запитання, чому в них не вийшло створити добре діяння. Він прямо відповів, тому що немає віри, немає поста, тільки постом і молитвою зганяє сирот. І ми вже повинні поставити якісь відповіді у своєму житті. Ми не можемо бути якимось і нашим, і вашим. Ми повинні сказати «да» або «ні». Звісно, так, як вам було вище сказано, що Церква милуюча до кожної з нас, і в період і Великого посту, ми знаємо, перша страсна седмиця, остання седмиця, перша седмиця є дуже строгі по календарю, по виконанні, але ми знаємо, що для віруючих середина посту – це хрестопоклонна неділя, коли виноситься чесне дерево Христа Спасителя, яке стало для нас великим спасінням. Звісно, на той час для євреїв це була ганебна смерть, повішення на хресті, повішення, і перш за все ми бачимо, коли Спаситель, Господь наш Ісус Христос, ішовши на страдання, нісши цей хрест. Він навіть його сам не міг донести, Симон Киренейський допомагав йому нести. Але коли, вийшовши на ту Голгофу, на ту гору, яка називається гора смерті, гора покаяння, Господь взяв гріхи всього світу, взяв гріхи кожного із нас. І зараз, коли на церкву виноситься хрест, для підкріплення сердець християнських, для підкріплення кожного із нас. Тому що церква співає «Хрест,
хранитель всієї вселенної є. Хрест – красота церкви, хрест ангелів – слава, а демонів – язва. Кожне віруюче серце співає тропар Христу, Твоєму поклоняємося, Владико, і святе воскресіння Твоє слави. Бо адже знає кожне християнське серце, кожна душа, як пише апостол Павло, що є по духу християнка, вона готується до зустрічі з воскреслим Христом. Як було зауважено вище сказано вами, дорогі отче, що всі ми, що душі наші воскреснуть. Воскреснуть, звісно, по славному воскресінню Христовому нашими ділами, нашим життям. Але інколи зустрічаються запитання, що кажуть, хто подорожує, можна порушити піст. Чи дійсно це так? І в якій мірі? Розглянуючи питання посту, ми повинні зрозуміти, що, прежде всього, ми є християни. Тої або іншої конфесії. Да? І кожен християнин себе укріпляє дійсно Христом. Якщо ми ранком встаємо і ложимо на себе хрестне знамення, то ми вже свідчителі стоїмо Господу, що ми готові продовжувати день із Його благовелінням, із Його благословінням в прожитий день. І ми показуємо, що ми є християни. І Господь що хоче від нас? Він хоче від нас, звичайно, що Господь говорить, що я не жертви хочу, але я хочу милості. Но тут ми можемо розглянути питання, що кожна людина повинна собі якраз в цей період часу, коли путешествує, задати питання. Тому що інколи буває так, що людина говорить, що я путешествую, що я можу дозволити собі ту або іншу пішу. Але тут іще є совість у нас. Ми повинні подивитися, що якщо ми можемо дотримуватися посту, але склоняємося на ці слова, які є у нашому житті, це, я думаю собі, це буде неправильно. Людина повинна знайти в собі такий стержень стриманості, якийсь такий, знаєте, доказательство, що ми є з вами християни. Якраз розглядаючи питання, коли ми хочемо грішити, согрішити, я завжди говорю, що поставте собі страсті Христові. Як Христос мучився за нас, і у нього не було вибору. Ілі він путешествуючий, ілі він знаходиться, не знаючи, чому він це виконує, але він за нас пострадав. А я думаю собі, що нам не буде плохо від того, що ми попостимо навіть в дорозі. Тепер зараз сучасне життя, зараз можна везде, навіть в дорозі, перекусити постною їдою, можна з собою взяти. Якщо будемо говорити, що ми можемо, що якщо ми в дорозі, то ми можемо постити, то ми можемо сказати, що якщо ми християни, то ми можемо і нарушити якусь заповідь Божу, але це категорично забороняється нам. Ми повинні лише виконувати во благо свого життя, свого спасіння, де Христос нас чекає. А якщо ми будемо задумувати і обманювати себе самі, що ми там путешествуємо, або ми знаходимося там, або інде, кожна людина повинна зрозуміти, що ми не повинні стидатися, ложити на себе хрест в тому або іншому місті. Тож тут можна розглянути питання. Дуже є багато людей, які говорять, що, напевно, я думаю собі, що там або в другому місті не потрібно цього робити. Але ми повинні показувати, що ми є християни. Бо якщо ми попустимо в якомусь маленькому, то коли вже буде велика якась проблема або велика рана, ми її вже дуже важко буде поставити на місто або вилікувати цю рану. Звісно, всі ми знаємо, що під час Великого посту кожен із прибігаючи до храму, до тієї бані очищення, до бані паки биття, бачимо, ми прибігаючи до таїнства ісповіді, приобщаємося святих христових тайн тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, який заповідував на тайній вечері до своїх апостолів, до учеників і передається і до нині, і до кожного нашого серця, що прийдіть, їжте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя. Звісно, коли ми з вами зустрічаємося із вступом у Великий піст, зустрічає нас неділя, як в народі називається прощене воскресіння. Ми знаємо, що кожен віруючий християнин, приходячи у храм, після якого є
проведений чин прощення, просить один одного пробачення, щоб, перш за все, вступити в період весняної духовної весни, збагачення своєї душі з чистим серцем, з чистими думками і, перш за все, з примирення з тим чи іншим. Звісно, ми можемо і підкреслити, як пише Священне Писання, що і в гніві не зайде сонце на брата твого. Якщо ти гніваєшся, ти маєш простити і тому подібне. Але знаючи про чин прощення, прощеного воскресіння, що це ще прийшло до нас із старих часів, коли монахи відправлялися в пустині, відправлялися на піст, дотримуючись його в пустинях, ніхто не знав і не міг собі представити, як буде там, і чи жарко, чи холодно, без їжі, без води. Тому прощалися як востаннє, один із одним, бачачи прощення. І по поводу цього придалась мені невеличка історія, коли, виходячи із одної обителі, два монахи, старший і молодший, вони пройшовши і розсталися по дорозі, ті, куди прямували, щоб, перш за все, присвятити піст, молитві, целомудрі, смиренні, послушанні. Але, повертаючись додому на світле Христове Воскресіння, молодий юнак побачив попереду себе старшого монаха, який йшов, на зустріч йому йшла жінка. Він підняв, вона його, не маючи сили, попросила, щоб її підняв і підніс до села. Монах, взявши її на свої руки, і несе до села. Звісно, молодий монах почав недоумівати, не розумів, що і як відбувається. І коли, прийшовши в обітель, то молодий монах підійшов до старшого із монахів і каже: «Брате, я не можу зрозуміти, ми присвятили своє життя на служінню Богу, а тут ти прикоснувся, каже, до жінки». І той йому каже: «Я її переніс і, каже, поставив там, приході, каже, у село. А ти, каже, не оставив її, а несеш, обсуждаючи і докоряючи своєму серці». Ми маємо, дорогі браття і сестри, телеглядачі, усі зрозуміти, що, перш за все, піст – це мати целомудрія, смирення, терпіння, прощання, любові, того терпіння, так як сам Спаситель заповідував кожному із нас. Бо адже кажеться ще не писання, що хто боліє від вас, призовіть церковних пресвітерів, тибо молитву сотворять, много поможе молитва поспішестує моя, та, яка йде від серця і від душі. І, звісно, виникає зразу знову і знову запитання, всечесний Отче, якщо я не постився на початку посту, чи можу я потримати раз, один тиждень посту або декілька, і чи це мені зарахується повністю тримання посту? Звичайно, що запитання бувають у нашому житті різні насчет посту. І так, як ви замітили, тому що це дуже актуально, це дуже багато людей говорить, що я попощу перший тиждень і останній тиждень. Але це є обман. Це є обман у нашому житті, в нашому християнському житті. Мені пригадується один такий вислів, що якщо ми взялися за орало, значить ми повинні орати до кінця, незважаючи на те, що в нашому житті зустрінеться який ґрунт, ілі кам'янистий, ілі піщаний, ілі інший якийсь ґрунт, але ми повинні його обробити для того, щоб посадити зерня ілі там інші якісь породи, які повинні дати нам плоди. Так що ми замітьмо, що як ми потрудимося, такі будуть і плоди від нашого життя. Це є неправильно, коли ми говоримо, що ми потримаємо лише перший тиждень посту і останній. Я думаю собі, що кожна людина, вона не повинна бути лицемірствуюча ілі обманствуюча. Вона повинна, якщо ви змілися дотримуватися посту, то значить триматися посту. Але пост, дорогі браті і сестри, ми повинні з вами зрозуміти, що він від нас не требує якоїсь формальності в воздержанні там у піші ілі в ясті, у питії. Ми повинні зрозуміти, що кожна людина, котрі дотримується посту, вона служить Христу. Тому що Христос побідив гріх, побідив смерть постом. І тоді ми собі поставимо запитання. Я думаю собі, що, напевно, в кожного з нас є якісь негаразди, нюанси нашого життя. І якщо ми будемо і перший дотримуватися, і останній, тому що нас потребує церква, нас потребує церква дотримуватися посту від першого тижня до останнього. Хоча
На превеликий жаль, ми і так, бачите, знаємо, що пост починається там 7 тижнів, там 40 днів, котрі 47 днів, котрі ми почитаємо і вшановуємо їх. Але навіть з перед постом є неділя, яка називається Масляницею, де вже не можна вкушати м'ясної піші, тільки можна вкушати молочну продукцію. Да? Бачите, людина повинна приготовувати себе до посту від Різдва, від інших праздників. Вона повинна готуватися так, як готувалися наші предки, бабусі, дідусі, котрі, якщо приходив час посту, то вони навіть всі принадлежності кухонні, вони їх вимивали, вичищали, і вони знали, що вони не будуть тримати лише перший і останній, а вони будуть тримати його від початку до кінця, щоб вони зрозуміли смисл Пасхи. Тому що якщо людина буде собі в житті навіть, не лише посту, а якщо людина собі буде задавати питання, то я сьогодні зроблю, завтра я можу собі полівити, це дуже є неправильний варіант. І дуже багато людей говорять, що, напевно, нам не потрібно поститися там суботу і неділю, напевно, там певні дні, які є у нашому житті, це є хибною думкою. І чому людина задає питання, а зачем взагалі постити, коли інші церкви не дотримуються такої строгості посту і тому подобне. І я завжди наводжу пример нашого життя пару десятків років назад, де розрушувалися церкви, де вбивалися священнослужителі і позорилася якби церква, та, котрія лише доносила мир, лише вона. А зараз ми хочемо відмовитися від посту, тому що там по стану здоров'я або по стану ситуації, яка відбувається в нашому житті, я думаю собі, що ми цього не повинні робити. Ми повинні трошки задуматися, що як ми поступали із церквою, і зараз церква предлагає нам життя, життя без печалі, без болізні. І якщо ми будемо обманювати себе тим, що ми дотримуємося тоді і інше, це є неправильно. Правильно дотримуватися від початку до кінця, від Масляниці і від Загальниць, і всі дні, які церква нам дотримується посту. Звісно, але пісти послабляються людям хворим, людям, які лежать на болезненному одрі. В якому саме етапі дозволяється піст і яким людям? Так, звичайно, що я ж говорив недавно, що Господь хоче милості, не жертви нашої. І дійсно зараз є дуже багато людей, котрі би хотіли дотримуватися посту, але їм не дозволяє стан здоров'я їхнього. Ну, а тут теж треба так розглянути питання, що якщо ми знаходимося в лікарні, або є у нас певні процедури назначені, або лікарство, то ми повинні зрозуміти, що раз лікарі нам предлагають, тому що кажуть, що в здоровому тілі здоровий дух, і треба підкріпити своє тіло для того, щоб був в ньому дух. Обов'язково, що якщо людина боліє, і вона потребує того, щоб вона вкушала тієї або іншої піші, звичайно, що церква дозволяє, але тільки, я думаю собі, що з благословенням правлячого єпископа священнослужителі повинні доносити ближче общення із єпископами церкви, тому що пост зазвичай предлагає нам церква, а розрішати може тільки єпископ, той, котрий є правлячим тієї чи іншої єпархії. Дякую. А скажіть, будь ласка, як вважається, чи вважаються морепродукти, наприклад, кальмари, мідії, креветки, рибними блюдами? І чи можна їх вживати в піст, бо зазвичай виникають такі запитання?
Ну, звичайно, що в раціоні піші ми вже переходимо з духовної, з духовного посту на тілесний пост, то звичайно, що раціон піші, який вкушається, говорять, що можна вкушати, але іменно теж в певні дні. Бачите, пост, якщо ми будемо розглядати, то не можна вкушати навіть середа і п'ятниця, тільки теж церква предлагає нам вкушати без олії. Навіть. Якщо людина дотримується посту, та нехай вона дотримується навіть і своїх якихось погодів. Тому що це є наша якась така слабинка, яку ми хочемо там вкушати морепродукти, або ми говоримо, що морепродукти можна, а рибу не можна, там, або інші. Якщо ми вже можемо дозволити собі вкушати морепродукти, так дозвольмо собі і постити. Це дуже важливий момент. Знаєте, тому що пост заключається від початку до кінця, він заключається навіть в нашому якомусь фінансовому положенні, як ми можемо поводитися з цим, тому що ми будемо думати, що ми маємо якусь можливість фінансову, і ми можемо там собі дозволити морепродукти, або то. Колись наші предки постили тільки одною картошкою, там, квашеною капустою, там дуже рідко, коли були там олія, у їхньому раціоні риби взагалі не могло бути навіть участі і навіть розмови не могло бути. Так давайте беремо пример від тих людей, які постили, і вони, якщо ми поглянемо, тому що у кожного з нас зустрічалися такі люди, якщо ми поглянемо на них зараз, то вони були якісь такі жизнерадісні, веселі, вони ніколи не роптали на пост, вони, наоборот, радувалися, що церква їм дає можливості очистити себе навіть тілесно. Так. Скажіть, будь ласка, що можна порадити людині, яка вперше захотіла тримати піст? Ну, звичайно, що я думаю собі, що кожна людина, яка починає дотримуватися посту, то вона повинна розпочати це з молитви і послушання. Просто так людина не може взяти собі і тримати пост. Звичайно, що вона повинна пообщатися із духовником, із ближайшим священнослужителем, в котрий вона ходить в храм або общається з цим священником. І цей священник, звичайно, що повинен підготувати цю людину, тому що кожна людина, яка дотримується посту, вона знає, що за постом є іскушення. І от це іскушення може людина не витримати, і вона повинна бути готова. Тому що ми не повинні знати, що якщо ми постимо, але ми хочемо бути залежні від благ цивілізації, це від телевізора, від телевідіння, від комп'ютерів, від навіть телефонів, які в нашому є. Якщо ми постимо, значить ми постимо. Якщо ми не постимо, значить ще не прийшов цей час. Але церква кличе нас, і вона чекає для того, щоб кожен з нас зробив цей крок. Тому що постом і молитвою, бачите, навіть молитви сугубі, в пост, в храмах, в обітелях, які є кожнодневно, ранком, вечором, це підкріпляє нас. А якщо ми будемо хотіти злетіти з землі, то ми з одним крилом ми не можемо цього зробити. Ми повинні простити все ближньому своєму, порозуміти всю ситуацію, яка є, і тоді почати молитися і поститися. От тоді пост буде благоприятний. От туди ми будемо мати ціль, і ми зрозуміємо, чому ми постимо. А кожна людина, яка поставить собі лише просто таку мету, це є дуже і дуже погано. Я ще раз нагадую, що пост, він не є тільки тілесний і воздержання у піші. Це, можна сказати, навіть жінкам, християнкам, які мають певні привички там красити своє обличчя, або украшати свої руки, або зап'ястя, або персні. Якщо ми відмовляємося, то ми відмовимося, дійсно покажемо, що ми є християни.
Дійсно, ми посетимо тих людей, які знаходяться в лікарнях, принесемо їм посної піші, або там, яка їм потребується. Покажімо своє милосердя, тому що пост – це є милосердя. Отверзи мені двері, як звучать піснопіння посні у церквах. І це кожна людина, яка ходить в храм, вона повинна постити. А котра людина хоче дотримуватися посту і зробити, то вона повинна зробити перший крок в храм. І в храмі вона отримає підтримку до цього дійства, якої вона хоче здійснити в своєму житті. Звісно, бажає. І церкви переоблачаються в чорні облачення, священнослужителі вдівають траурні ризи, збільшується богослужіння, тому що ми знаємо, що це збагачення душі, бо адже мета посту – це є зустріч з Богом. Ми, звісно, зустрічаємося під час нашого життя, дорогі та дорогі глядачі, кожного дня. Ми можемо зустрітися із Богом через зустрічі з вдовицями, з сиротами, кволими, немічними людьми, але ми зустрічаємося із Богом, перш за все, під час свого життя, своїм життям, своїми справами. Скажіть, будь ласка, чи читаються акафісти вдома під час Великого посту і взагалі, чи можна читати? Так, молитву треба постійно творити, тому що молитва – це є… Молитва творить чудо у нашому житті. Звичайно, що можна акафісти і чим більше читати, але, крім того, ми повинні не забувати, що ми повинні совершати молитви утренні, молитви вечірні. Це обов'язковому періоду часу посту і взагалі в нашому житті. І можна взагалі читати молитви всі акафісти, які… Звісно, адже молитва – це бесіда і розмова з Богом, і в цьому ми спонукаємо себе до зустрічі з Христом. Ну і майже на завершення нашої передачі, що ви хотіли побажати, Всечесний Отче, нашим телеглядачам, кожному із нас під час цього Великого посту і зустрічі світлого величного праздника? Побажати можна дуже багато, але ми повинні зрозуміти, що це є пост. І пост у нас потребує підтримки друг друга, пробачення друг другу якихось провин, які відбулися між нами. І пост, він повинен бути благоприятний. От тоді душа буде спасена, туди душа буде мати два крила, і ви завжди будете чувствувати піднесення і підтримку Божу. Дай Бог, щоб Господь милості своєю і благодаттю укріпив вас на цьому поприщі поста, і щоб ваше бажання є дотримуватися посту. Церква це дуже схвалює, благословляє і радується за ваш вчинок. Звісно, адже всі ми, вступаючи у період Великого посту, готуємося до великої зустрічі із Воскреслим Спасителем. Нехай же в цьому кожному із нас, возлюблені телеглядачі, дорогі браття і сестри, допоможе всемилостивий Господь прийти до тієї пробудження, цієї весни покаяння, принести свої добрі справи і, перш за все, постати чистими. Так як пробуджуються бурульки на деревах, як породжуються листочки, так і ми повинні пробудитися до добрих справ, до покаяння. І тою метою, яка є мета Великого посту, зустрітися з Христом, прийняти тіло і кров Спасителя. І тільки тоді ми унаслідуємо ту заповідь Христа, який сказав, що прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і заспокою вас. Бо адже Священне Писання знову і знову підкреслює нам, що іго моє благо, а брім'я моє легке є, сам сказав Спаситель. Отож, під час Великого посту і під час всього нашого життя стараємося збагачувати свою душу, щоб зустрітися з всемилостивим Христом, і нехай всьому допоможе нам Господь.